Власне, в середовищі не тільки, скажімо, українців, але й інших народів Центральної і Східної Європи, не тільки Центральної і Східної Європи, є спроба зображати себе виключно як героїв і жертв. І якраз цей підхід, він не досить таки продуктивний. Бо людина в різні періоди війни, в різні періоди своєї діяльності, в різні періоди історії могла займати досить таки протилежну позицію. Ну, є, наприклад, ця дискусія, яка велася на початку 90-х років, про те, що у історії Шоа є буцімто там три частини, три активні діячі. Це жертва, це виконавець, переслідувач, убивця і споглядачі. Зараз ця схема досить таки швидко переоцінюється. І я веду до того, що певні люди могли займати різні позиції якраз в період війни. Да? І рятувати євреїв, і вбивати євреїв, і так далі. І так далі. І ну, важливим моментом є для українців, для, наприклад, поляків, для румунів, для інших народів Центрально-Східної Європи, ну, в принципі, для народів світу, в цій ситуації дуже важливо дивитися на свою історію, як етнічну, так і історію політичну, як історію всіх народів, ну, з позиції критичного патріотизму. Тобто дивитися і спробувати аналізувати себе, що не завжди люди є ідеальними. Є, наприклад, ситуація з присвоєнням звання праведників народів світу Андрію Шептицькому. Така досить таки політизована тема, яка вже років, мабуть, 50 обговорюється в Ізраїлі, в Ядвашемі, і серед української діаспори, серед єврейської діаспори, в незалежній Україні. І кожен висуває певні такі аргументи за і проти. Якраз і ці аргументи за і проти, вони є спробою або ідеалізувати людину, або спробую, скажімо так, на людину дивитися досить таки критично. Я би закликав дивитися на людину, як на людину, да, з багатьох сторін. І це, власне, такі заклики до, якщо хочете, народів. Щодо міфів, наприклад, етнічних українців щодо себе, є такий підхід, що українці, особливо от в ці періоди 20-х, 30-х, 40-х, 50-х років були або тільки виключно жертвами, наприклад, радянського режиму тоталітарного чи нацистського тоталітарного режиму, або були виключно героями. Тобто вони або воювали проти радянської Росії, да? Або пізніше воювали проти нацистської Німеччини. А історія більш складна, як явище. Тобто певна частина українців брала участь у більшовицькому українському проєкті 20-30 роки, особливо в період, наприклад, українізації. Очевидно, що частина цих українців потім стала жертвами радянського режиму вже в 30-ті роки. Але це не закреслює, наприклад, діяльність того ж будинку слова в Харкові чи видавництва різне, яке виходило. Да? Це, наприклад, стосується і євреїв, які діяли в Україні 20-30 роки, які під час коренізації, їдишизації також мали змогу підтримувати секулярну їдишську культуру на території України, а потім також стати жертвами. І в 30-ті роки, і пізніше, наприклад, вже наприкінці 40-х років, на початку 50-х років, і так далі. Це, наприклад, такий міф про те, що, наприклад, Українська повстанська армія чи, наприклад, організація українських націоналістів тільки боролася з окупантами в період 41-44 років, то з німецькими, то з радянськими, і, наприклад, не чинила ніяких поганих речей по відношенню і щодо євреїв, і щодо поляків, і щодо українців, до речі, не комуністів або колишніх комуністів, да? Наприклад, проти мельниківців, проти бульбівців, проти інших політичних груп. І, власне, цей підхід такий, він, скажімо, тільки дивитися з позитивної сторони чи з позиції як жертви, він тільки з позиції от, травматизації, да? Він не є зовсім продуктивний. Да? Він веде в такій, власне кажучи, ситуацію, коли буде важко говорити далі з іншими людьми, в тому числі з сусідами своїми. Да?